П'ятниця, 28 серпня, як завжди на цю годину, в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. І спершу про основні теми стисло. Напередодні початку нового навчального року у Миколаївському інституті після дипломної освіти домашні завдання отримували вчителі фізичної культури. За ініціативи міського палацу культури та мистецтв у Миколаєві відбулась перша зустріч науково-історичного та меморіального клубу «Авіаносець». Сьогодні православні християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці або ж Першу Пречисту. За середу та четвер українська армія зазнала серйозних втрат. Активний обстріл наших позицій у секторі М бойовики розпочали у середу ближче до вечора. До півночі у секторі сталося 13 обстрілів. Вже 27 серпня зранку ворог обстріляв сектор 7 разів. Вогонь вели із забороненої Мінськими угодами зброї. Нам вдалося зв'язатись із начальником штабу 19-го окремого мотопіхотного батальйону 40-ї окремої артилерійської бригади Сергієм П'ятницьким. Зараз бійці нашого 19-го батальйону несуть службу саме у секторі М. Сергію, з якої зброї обстрілювались наші позиції і яка ситуація сьогодні? Несмотря на всі наші договоренності з протиположною стороною, тобто ті самі Мінські соглашення, з Ленью противоположная сторона абсолютно их не придерживается. По причине того, происходят постоянные обстрелы наших позиций, что и показало вчера, позавчера события. Обстреливают как раз-таки со всего крупнокалиберного. С минометов вот, 122 мм, с крупнодальнобойных 152 мм. То есть со всего того, чего по идее не должно быть вообще. У них и все должно быть отведено. Все это приводит к тому, что гибнут наши товарищи, которые стоят на защите. Это, конечно, очень, скажем, плохо влияет на нашу немножко психику. Но при этом сегодня, я думаю, что тоже люди, ну, мы защищаемся, мы не имеем права отвечать, но все равно. Иногда приходится, когда уже переходят все грани. Вот. Мы находимся в районе, скажем так, Мариуполя, в его окрестностях. И поэтому ситуацию, я могу сказать, что да, она такая есть. И улучшения пока мы не видим. Как, к сожалению, как действительно каждый гун в конвой, это усиление обстрела, их не активируется их действие. Ну, вкратце можна обрисувати ситуацію. Сергію, коли саме активізуються бойовики? Днем, як правило, не використовується, тому що наглядателі БСЄ все-таки як-никак працюють. А тільки з наступлением вже определенных сумерок починається повна активізація. Ось це все происходит, як правило, всю вечір. А потім йде, да, і може бути і просто одиночні, а можуть і просто шквал огня. Я не знаю, как руководство ихнее, причину этого всего. Ну, факт то, что вот так оно и есть. Огромное сожалению, есть потери в наших подразделениях и в соседних подразделениях. У нас 4 человека, соседи 2. Вічна пам'ять загиблим героям. Дякую, Сергію, бережіть себе. Я нагадую, з нами на зв'язку із сектору М був начальник штабу 19-го окремого мотопіхотного батальйону 40-ї окремої артилерійської бригади Сергій П'ятницький. І до інших тем. Гучну заяву у соціальних мережах зробив сьогодні голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Далі цитую. Президент України Петро Порошенко неодноразово говорив про боротьбу з контрабандою в розмові з силовиками. Сьогодні мої помічники придбали цигарки без акцизних марок. Причому у вільному продажу. Що діється? Про це сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук і написав голова обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Він закликав правоохоронні органи розібратися з цим фактом, а також звернувся до відповідних служб із запитами, яким чином контрафактна продукція потрапила на територію області. Також у своєму листі губернатор порушив питання і підпільних алкоголь. 27 серпня в Києві відбувся форум регіональних лідерів партії «Наш край», учасниками якого стали 62 мери та понад 500 регіональних відділів з усіх областей України.
Презентація нової команди прагматиків відбулася у Києві наприкінці липня. Її співголовами обрано першого віцемера столиці в період з 2010 по 2013 роки Олександра Мазурчика, нардепа від Харківщини Олександра Фельдмана, його колегу народного депутата сьомого скликання від Запоріжжя Сергія Кальцева, нардепа Одесита Антона Кіссе та Миколаївського міського голову Юрія Гранатурова. Своє бажання долучитися до проєкту заявили понад 60 мерів та регіональних лідерів. Процес розширення триває і надалі. Люди, может быть, впервые обрадовались и впервые поняли, что этот проект конкретно нацелен не на какую-то мифическую цель и не на какие-то общие слова, на какие-то призывы, которые непонятно простым людям, а конкретно на каждый регион в отдельности. Харьков для Харькова, Николаев для Николаева, Чернигов для Чернигова. Очень важно, что те деньги, которые мы будем тратить на этот проект, будут тоже локализированы в самих областях. Центральная влада має почути і врахувати думки та голоси кожного регіону. Саме тому об'єднана команда ставить собі за мету достукатись до владних структур. Тому мери городів, їх більше 65 вже в Україні, і в частності в Миколаївській області, практично всі мери великих і малих городів, а також регіональні еліти об'єднались для того, щоб в кінці кінців вони могли виконувати все те, що їм делегувала. Например, в Николаеве городская громада на выборах на 5 лет защищать именно их интересы. Миколаївську область та місто в Києві представляли понад 60 делегатів. Обласну організацію на форумі представляли голова Миколаївської обласної ради Володимир Луста і депутат обласної ради Юрій Кормишкін. Це в основному діючі депутати городського совету, неравнодушні люди, опитні, серйозні і молоді. Перспективные все вместе. Здесь заслуженные врачи нашей страны. Здесь очень успешные менеджеры, генеральные директора крупных промышленных успешных предприятий, представители различных структур, которые достигли очень больших успехов в своем деле. И при этом они неравнодушны к нашему общему дому, в данном случае Николаеву. Все це ведеться до того, що по великому рахунку люди, які можуть працювати, люди, які можуть ще приносити користь своїй громаді, хочуть об'єднатися в таку партію, щоб дійсно не було і вождізму, і управління централізовано з Києва, і найголовніше, щоб ми всі могли відстоювати інтереси своєї громади або в обласній, або в районі, або в міській раді, і туди, куди люди будуть обиратися. Так як я депутат-мажоритарник в Єланському районі, балотувався і отримав більше 50% від людей, я, будучи депутатом, 5 років проробив, і на сьогоднішній день всі 5 років ремонтуємо дороги, допомагаємо дітям в лікарнях, і я вважаю, що досить уже того політиканства, я говорю, що це хороше, це погане, треба, щоб люди обирали тих людей, хто реально щось робить на селі і в місті. Наприкінці форуму його учасники ухвалили спільну резолюцію із зверненням до громадян України. Їх ідеологія висловлюється простими словами. Вони професіонали, які працюють поруч з людьми. Їх згуртувала необхідність захисту територіальних громад і забезпечення їх сталого розвитку на місцях. Павло Москальов, Андрій Заворотній, форум регіональних лідерів політичної партії «Наш край», місто Київ. У Миколаєві відбулася звітно-виборча конференція обласного середку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода». Одним з основних питань порядку денного стало обрання нового голови. Організація є молодіжним крилом Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Основною діяльністю є відстоювання прав та інтересів студентства і молоді в області. Окрім керівників районних осередків, до Миколаєва на конференцію завітав голова Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода» Іван Крулько. Певний період часу Миколаївська обласна організація «Батьківщини молодої» не мала керівництва, був ВО керівника, і сьогодні ми обираємо повноцінну голову молодіжки «Батьківщини молодої» тут на Миколаївщині. Я сподіваюся, що це буде новий етап в роботі організації. Іван Крулько підкреслив, що «Батьківщина» – це не політичний проєкт, а партія, яка має 16-річну історію в парламенті. Одним з основних завдань є максимальне оновлення складу політичної сили. Цьому, зокрема, сприятимуть ті трансформації, які відбуваються в «Батьківщині молодій». Це дасть можливість залучити молодих, активних громадських активістів, які не мають темних плям у своїй біографії і здатні завоювати довіру людей.
Саме така політика, яка спрямована на постійне оновлення, на пошук нових облич, потрібно відкриватися, щоб ті люди, які хочуть долучитися до нашої політичної сили, мають для цього відповідні задатки, щоб вони могли прийти. Під час конференції було обрано нового голову Миколаївського обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Батьківщина молода». Ним став Олександр Ябенко. Ну, я бажаю високо тримати прапор «Батьківщини молодої» в Миколаєві і перемоги. Дякую. Успіхів. Рішення було ухвалено одноголосно. За словами Олександра Рябенка, головна мета – перемога на виборах. А другий наш напрямок – робити з «Батьківщиною молодої» кузні кадрів для дорослої партії, зращувати, знаходити робочі місця для молоді та поліпшувати нашу країну. Ось, дякую за довіру. У ході засідання учасники конференції обговорили основні напрямки роботи в розбудові Миколаївського обласного осередку організації. Тетяна Гуменна, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Успіння Пресвятої Богородиці або Першу Пречисту сьогодні відзначають християни східного обряду. Це релігійне свято вважається одним із 12 найбільших за рік. Успіння Богородиці – велике східнохристиянське свято, день смерті Успіння Діви Марії Богородиці, Матері Спасителя Ісуса Христа. В Україні Успіння Пресвятої Богородиці Православна та Греко-католицька церкви відзначають 28 серпня. Сьогодні завершується двотижневий Успенський піст. За біблійними переказами на Успіння апостоли здійснили погребіння тіла Святої Діви Марії, а її душа відійшла на небеса. У храмах правлять Єрусалимську вранішню, яку зазвичай здійснюють ще й на Страсну П'ятницю. День Успіння також вважають початком першого бабиного літа. За народними прикметами, якщо на Першу Пречисту гарна погода, вся осінь буде такою ж. А детальніше про День Успіння Пресвятої Богородиці Пріснодіви Марії розповість гість нашої студії, священнослужитель Кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері, отець Іван. Отче, благословіть. Бог благословить. Отче, щиро вітаю вас зі святом сьогоднішнім. Дуже радий, що ви завітали до нас сьогодні у студію. І хотілося б, щоб ви, ну, скажімо так, трохи розказали нам і вірним Миколаєва, Миколаївської області про сьогоднішнє свято, про те свято, яке відзначають сьогодні православні християни. Дякую. В дійсності, сьогодні одне із свят, 12 свят, які святкує Українська церква, не тільки Українська, а й вся церква, православні християни і католицькі християни. Це свято Успіння Пресвятої Богородиці, де ми знаємо, що вона одна із людей, які в той час жили при житті, одна, яка перейшла на небо не тільки душею, але й тілом. Всі ми з церковного передання знаємо, що кожна людина, яка помирає, вона розлучається зі своєю душею і лише у другому пришесті Христа Спасителя вона злучається своїм тілом для того, щоб стати перед Господом Богом і дати відповідь за свої вчинки. Пресвята Богородиця була винятком серед усіх людей, тому що вона ще з самого початку була кивотом святилища Божою Матір'ю. І вона перейшла до Господа Бога разом зі своїм тілом. Святі апостоли описують святе передання, що, знаходячись у місті Єрусалимі, її було поховано в Гефсиманському саду біля усипальниці її батьків Йокима і Анни. Отже, скажіть, будь ласка, що потрібно православним християнам, як потрібно поводитись цього дня? Можливо, є якісь молитви особливі, які потрібно читати? Як вшановувати Божу Матір, яка була завжди і в тому числі захисником, захисницею, вибачаюсь, українського народу, українське козацтво дуже шанувало Божу Матір? Звичайно, українське козацтво і не тільки українське козацтво, але всі християни святкують Божу Матір, тому що вона є, як ми самі тільки що сказали, що вона є Божою Матір'ю і Матір'ю всіх наших, всіх християн. Саме в тому випадку ми прекрасно розуміємо, що як ми звертаємося до своїх батьків про якусь просьбу, про якусь допомогу, тим же самим ми звертаємося і до Небесної Матері. В своїх молитвах неодноразово ми просимо про допомогу, просимо про здоров'я, про покров її небесного заступництва. Божа Мати, звичайно, як і кожна любляча мати, в своїх молитвах випрошує свого Сина Господа нашого Ісуса Христа про неустанну поміч, про яку ми просимо у неї.
Отже, Свята Церква Православна, Українська Православна Церква, також як мати для всіх нас, для вірних, і допомагає всіляко всіма силами, якими може. Я знаю, що у нас у Кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері, окрім святих служб, окрім літургій, молебнів, відбувається дуже багато і благодійних акцій. Церква опікується, і наша єпархія опікується, і дітьми, які залишились без батьківського піклування, і сиротами, і всіляко допомагає, і не тільки цим. Я знаю, що у вас є дуже цікаве започаткування, воно вже не перший рік, молебень, на якому ви благословляєте дітей до початку навчального року. Отже, розкажіть, будь ласка, як виникла взагалі така ідея, і як вона реалізовувалась? На рахунок ідеї сказати, щоб це була саме ідея, це буде такий як неправдивий факт, тому що в даному випадку кожна справа, яка починається, починається з молитви, з благословення. Ми сідаємо за стіл снідати, обідати, вечеряти, ми починаємо цю справу з молитви. Цю яку справу би ми не починали, ми просимо Господа Бога неустанної помочі, щоб Він допоміг нам, благословив наш початок доброї справи. І не винятком став саме молебень перед початком навчального року. Багато було декілька запитань, таких непорозумінь стосовно цього молебня. Звичайно, були навіть запитання, а чи не краще заставити дитину, чи вдарити дитину, щоб вона вчилася, дати їй якийсь певний, так, певний страх. Чи молебень служити і чи поможе цей молебень кожному. Якщо людина з сумнівом ставиться до того, що Божа допомога, чи Божа поміч поможе кожній її, звичайно, тоді навіть не розглядає складається питання про те, щоб привести дитину на цей молебень. Що собою являє молебень чи будь-яке інше освячення, яке проводиться у храмі? Молебень – це закликання помочі Духа Святого, який зійшов в той час на святих апостолів, який дав можливість апостолам розмовляти іншими мовами. В молебні є гарне прохання, де закликається про поміч Духа Святого на прибавлення розуму і сприйняття тієї науки, яку діти будуть сприймати. Знаєте, одним кнутом неможливо заставити дитину. Потрібно, щоб дитина мала прояв і любов до своїх батьків, в тому числі і до церкви. І тому церква – це не започаткування, а це продовження того, що було колись дуже-дуже давно занедбано. Все колись починалося з церкви і починалося з Господа Бога. Тепер просто такий період, який пройшов, і призабулися ті моменти, ті аспекти нашого духовного життя, і ми повинні їх не започаткувати, а відродити. Отже, в декількох словах розкажіть, будь ласка, про той молебень, який відбудеться вже найближчим часом, коли саме, і ви маєте змогу запросити батьків, звернутися до вірних, до батьків, щоб вони відвідали храм. Звичайно, цей молебень відбудеться в цю неділю, 30 серпня, о 9 годині в храмі Каспарівської ікони Божої Матері, який знаходиться по вулиці Садова, буде служитися божественна літургія, яку очолить митрополит Миколаївський Богоявленський Володимир. Після божественної літургії буде відслужений молебень з благословенням дітей перед початком навчального року. Під час літургії діти, які вже досягли більше 7-річного віку, мають можливість приступити до святої сповіді і святого причастя. Також будуть благословлятися і викладачі, студенти та всі ті, які є причетні до навчального циклу. Отже, я дуже вдячний вам, що ви були сьогодні в нас в студії. Я ще раз вітаю вас з святом. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був священнослужитель Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері, отець Іван. Дякую. А наш випуск триває. Все частіше люди останнім часом об'єднуються, аби навести лад на прибудинкових територіях. Адже, як показує практика, не завжди ЖЕКи сумлінно виконують свої функції. А альтернатива позитивного вирішення комунальних негараздів – створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У березні 2015 року в Миколаєві на базі одного з колишніх гуртожитків по вулиці Потьомкінській, 131В, було створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Потьомкінське. Це перший подібний досвід для міста, який втілюють життя активні мешканці багатоповерхівки.
В домах нужно создавать объединение совладельцев. Я считаю, что на сегодняшний день это единственный выход, чтобы вывести из тупика наше жилищно-коммунальное хозяйство. Проблеми таких гуртожитків і їх мешканців давно відомі. Накопичились вони за багато років, тому вирішувати їх непросто, але вкрай необхідно. Раніше цей гуртожиток знаходився на балансі підприємства «Ера». У 2011 році його було передано в комунальну власність міста – КП «Гуртожиток». Протягом 4 років ситуація на краще не змінилась. Тоді мешканці гуртожитку вирішили власними силами навести лад у будинку. Департамент городской помогал нам в том плане, что нам помогли взять на баланс это здание. И в настоящее время мы обратились в городские власти, написали много разных писем во все инстанции, ходим, добиваемся, но пока что все остается только на бумаге и на словах. У них подписаны договора, и в договоре учитывается, что если жители берут дальше на баланс, то есть они это здание будут сохранять, дальше они его будут самостоятельно поддерживать, оберегать, укреплять, значит, ремонт делать, но при условии, что местная власть, бывший балансодержатель, он должен сделать капитальный ремонт. За півроку роботи об'єднання вирішити всі проблеми не вдалося, в першу чергу через те, що існує багато бюрократичних перепон. Вот мы сейчас ждем от городского департамента, там заключили договор на то, чтобы нам привести в порядок электричество в доме. Вот. И вроде бы уже готова смета, которую мы четвертый месяц ждем для того, чтобы профинансировали нам и помогли выполнить эти работы. Тож наразі мешканці чекають від різних інстанцій конкретних рішень за своїми зверненнями. Очень важный вопрос нас волнует. Такая страшная в городе организация «Николаев Обленерго», которые еще мы не успели заключить с ними договор, они нам наперед выставили счет и буквально через на авансовый платеж. И буквально через 2 недели выставили нам еще один счет, насчитали пеню на этот авансовый платеж. Значит, вместо того, чтобы помочь нам встать как-то на ноги, никто ничего не разъяснил, и теперь еще и в суд на нас подают за то, что мы не оплатили эту пеню. Можливо, в когось і є сумніви щодо дієвості такого об'єднання, та мешканці цього гуртожитку вже переконали, що іншої альтернативи в них немає. Стали чище під'їзди. Ми зараз, як Наталя Ніколаївна розказувала, йдемо по путі обновлення електричества. Ми сподіваємося, що далі власті підуть нам навстрічу, все буде у нас добре, і всі проблеми наші рішаться тільки в положительну сторону. У будинку 240 мешканців. 50% квартир тут вже приватизовано. Наразі цей процес триває відповідно до законодавства. Приватизуючи квартиру, мешканці автоматично стають членами ОСББ. Это вот те активные граждане, которые будут понимать, что они должны вложить свои усилия в то, чтобы помочь власти. Особенно сейчас вся политика децентрализации направлена на то, чтобы активные громады вот в такой в единении, вот в таком совместном труде могли отстаивать совместные интересы. Цими днями в школах України триває так звана посадка для вчителів. Це остання нагода підготуватись до нового навчального року, до початку якого залишились лічені дні. У Миколаївському інституті післядипломної освіти завдання отримували вчителі фізичної культури. Виховання підростаючого покоління не повинно обмежуватись лише моральними та інтелектуальними напрямками. Фізичній підготовці у шкільних закладах зараз приділяється значна увага, адже здорове покоління – запорука майбутнього нашої держави. Кожна держава бажає мати щасливе майбутнє. І ви знаєте дуже добре, що останні часи здоровий спосіб життя став модним. Це дуже добре. І в цьому величезна заслуга саме вас. Школам, учні яких показали найкращі результати на змаганнях, та вчителям, які їх підготували, були вручені грамоти та кубки. Однак, аналізуючи минулий навчальний рік, учасники засідання обласної ради з фізичного виховання зробили не досить тішні висновки. Ще кілька років тому Миколаївщина посідала призові місця на всеукраїнських змаганнях. Минулого року були лише в десятці. Одна з причин – поверхневе ставлення до підготовки шкільних команд. Якщо на місцевому рівні такі результати приносять перемогу, то для участі у всеукраїнських
цих турнірах потрібна зовсім інша підготовка. Дещо краща ситуація в інтернатних закладах, але тут потрібно враховувати їхню специфіку. Вони цілодобові, тому діти можуть приділяти улюбленим видам спорту більше часу. Крім того, і база тут найчастіше краща. Зокрема, для придбання спортивного інвентаря було витрачено понад 82 тисячі гривень. Усі навчальні заклади мають необхідну матеріально-технічну спортивну базу. Всього 118 споруд, які знаходяться у доброму та задовільному технічному та санітарно-гігієнічному стані. Крім спортивного залу Миколаївської загальноосвітньої школи-інтернату номер 3, який потребує капітального ремонту. Новий навчальний рік для спортивних шкіл умовно почнеться з 9 вересня. Серед завдань і підготовка до проведення різноманітних турнірів, у тому числі і всеукраїнських етапів. А для цього потрібно ще раз перевірити стан наявних спортивних майданчиків і підготувати найкращі з них. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора за ініціативи міського палацу культури та мистецтв, зокрема його директора Катерини Черниш та почесного городянина Валерія Бабіча, відбулася перша зустріч науково-історичного та меморіального клубу «Авіаносець». Відкриття клубу було приурочено до Дня міста, адже Миколаїв – це місто корабелів. Клуб був створений на базі Миколаївського палацу культури та мистецтв та має на меті збереження історичної пам'яті про миколаївських корабелів, моряків та льотчиків, які служили на кораблях, збудованих в Миколаєві. Нам хотілося, щоб все-таки історична пам'ять о корабелах, о великих людях нашого міста, вона була все-таки, ну, як би, представлена горожанам. Перша зустріч состоїться, це клуб научно-історичний і меморіальний. Почему научно-исторический? Потому что, в общем-то, все, что здесь будет говориться, оно станет достоянием истории. И даже если постоянно будут вести записи, а мы такое наметили, можно диссертации писать, потому что здесь будут очень интересные вещи. Перше засідання клубу вирішили присвятити авіаносному крейсеру «Київ». На той час будівництво такого корабля стало знаковим проривом для Миколаївського заводу та усієї галузі загалом. Мы не будем все корабли упоминать, потому что это просто невозможно. Я думаю, еще никто не знает, но я думаю, что мы поднимем сегодня тему строительства только пока первого авианосца «Киев», поскольку сегодня, вот в эти дни, 40-летие его окончания испытаний. Створення клубу – це прекрасна можливість корабелам старшого покоління поспілкуватися між собою та поділитися своїми знаннями та практичними порадами з молодими суднобудівниками та студентами вишів. Мы построили Академию серии «Королёв», это судно для космической связи. Здесь находится главный конструктор этого корабля, Каменецкий Юрий Теодорович, находится. Здесь вообще такие люди, вы посмотрите. Здесь только три командира авиационных полков, которые служили на наших кораблях. Здесь же адмирал Левшунов находится. Здесь главные конструкторы по различным системам. Здесь очень интересно собрался народ. На зустріч був запрошений Іван Йосипович Винник. Прийшовши на завод ЧСЗ ще молодим, він пройшов всі сходинки від помічника майстра до заступника директора заводу з виробничої частини. Я був головним строїтелем і поэтому руководив всіми роботами, які производились на кораблі і на іспитаннях. Москва, Ленинград, Київ, Мінськ, Новоросійськ, Баку, Кузнецов і Варяг, які продали Китаю. Все построєне під моїм руководством. Засідання клубу «Авіаносець» буде проходити кожної останньої п'ятниці кожного місяця у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури та мистецтв. Запрошуємо всіх бажаючих познайомитися з історією кораблебудівельної справи Миколаєва та поспілкуватися з видатними людьми галузі, майстрами з великої літери. Катерина Лисюк, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Це все на сьогодні. Бажаю вам добрих і спокійних вихідних. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. І будьте мені здорові!